Прем'єр-міністр Володимир Гройсман йде у відставку. Про це він повідомив ЗМІ на брифінгу. Каже, заяву главі держави подасть у середу, одразу після засідання уряду. Під час інавгурації президент Володимир Зеленський розпустив Верховну Раду і порадив міністрам писати заяви на звільнення. Сам Володимир Гройсман заявляє, йде у відставку не тому, що мусить. Каже, це було його рішення. Йому не соромно за 3 останніх роки роботи на чолі уряду, а країну своєму наступникові передасть у кращому стані, ніж отримав її він сам. За всі 3 роки ми не допустили жодної кризи, жодних проблем, які б несли загрозу для нашої державності і для України в цілому. Хочу також сказати про те, що на сьогодні країна є в доброму стані. Ми маємо валютні резерви країни понад 20 мільярдів доларів. Ми маємо на єдиному казначейському рахунку 57 мільярдів гривень. Сьогодні президент України, новообраний, був приведений до присяги. Під час своєї інавгураційної промови він сказав про те, що уряд має скласти свої повноваження. Я думаю, що ви всі розумієте, що уряд складає повноваження перед новообраною Верховною Радою України, а не перед новообраним президентом.